Масова бійка у Харкові. Футбольні фанати вирішили з'ясувати стосунки просто у центрі міста. Жорстоке побоїще відбулося напередодні за кілька годин до матчу «Металіст Динамо». Докладніше Дмитро Казанцев. Це аматорське відео майже одразу потрапило в інтернет. Кілька десятків чоловіків влаштували бійку. Так вони, мабуть, демонструють відданість футбольним клубам, за які вболівають. Молодики настільки захоплені процесом, що навіть не звертають уваги ані на перехожих, ані на правоохоронців. Як стало відомо пізніше, по пояс оголені – це фанати харківського «Металіста», а хлопці в чорному, притиснуті до вітрин магазинів – фанати київського «Динамо». Сутичка тривала всього кілька хвилин. Майже 6 десятків відчайдушних любителів футболу билися на перехресті вулиці Кірова та проспекту Гагаріна. Утихомирити рукопашні пристрасті вдалося лише тоді, коли на місце прибула достатня кількість працівників міліції та «Беркута». На місце конфлікту були направлені резервні підрозділення, це спецподрозділення «Беркут», а також резерв полка патрульної служби. Також були направлені туди 4 автозака. Правоохоронці кажуть, що обійшлося без матеріальних збитків та людських жертв. Хоча видно, що дехто не зміг підвестися без сторонньої допомоги. Затримано майже 60 людей і складено 16 адміністративних протоколів за статтею «Дрібне хуліганство». Дмитро Казанцев, Світлана Шекера, новини телеканал «Інтер».